цінуємо і чекаємо на кожен наступний день. Добрий ранок, Україно! Добрий ранок, наш Дніпро! Любі рідні, батьківщині, ми даруємо добро. Мудрі, сиві та амбітні, але вічно молоді. Мріємо роки майбутні, ми цікаво провести. Офіційно заявляю, що такого флешмоба на Україні не було. Поэтому сегодня мы большие молодцы. 290 человек сегодня установили очередной рекорд в Украине.